вас у місті Хирові. Сьогодні для вас спеціальна екскурсія. Якщо ви пам'ятаєте, колись не було вимикачів, світильників, дійсно класна кімната. Це завдяки вашим пожертвам. Щиро вам дякуємо. А зараз запрошую на екскурсію. Гайте зі мною. Давайте, послухайте. Щоб ми не забирали багато часу, я вам зроблю гарну екскурсію. Запрошую, ще одна кімнатка. Дивіться, яка вона класна. Світло, простора, світло є. Це ж чудово. Йдемо далі. Ой, що тут? Давайте сюди заходимо. Прошу, заходимо. Йдемо, йдемо далі, далі. Зі мною не стидайтесь. Запрошую до нас. Прошу, дивіться. Прошу, став. Тут ще трошки склад є. Наразі так, що тут маємо. Насамперед, хочу висловити щиро вам подяку за всі складені вами пожертви. Це ми розуміємо і усвідомлюємо, що без вас ми не змогли би цього зробити. І, звичайно, без Божого благословення і Божої допомоги. Дорогі друзі, ми щодня молимося за наших добродіїв і жертводавців. І надалі обіцяємо молитися за вас і за ваших рідних. Також сьогодні маємо прохання. Якщо б хтось мав можливість нам допомогти, ми потребуємо ліжок. Наразі маємо потребу, щоб закупити 9 двох'ярусних ліжок і 6 звичайних, щоб ми могли продовжувати свою діяльність. Друзі, якщо маєте можливість, складіть пожертву, а Господь хай віддячить вам сторицею. З Богом!